Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про дніпровський притулок для тварин, який хочуть знищити. В гостях нашої студії – зоозахисниця, засновниця притулку для безхатніх тварин «Дніпро Animals» Інеса Капінос. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Інесо, хто і чому хоче знищити ваш притулок? Що сталося? Що за ситуація? Основна ситуація, яка зараз трапилася у притулку, це стихійне збільшення тварин. Люди підкидають, приносять притулок тварин, незважаючи на його скрутну зараз фінансову ситуацію і просто брак нових місць. Поширюється серед населення, це я називаю не порятунок, а шкідництво. Координати наших перетримок, притулків, куди підкидають постійно тварин. І основна проблема зараз, яка є, це фінансування, це звичайні люди, які нас підтримують за допомогою соціальних мереж. Є група людей, яка навмисно кидає скарги і зносить пости. Вони потрапляють у бан. Ми в якомусь одвічному бані, через це не можемо охоплювати аудиторію. Навіть власні наші підписники не бачать інформацію, не бачать прохання про допомогу притулку. Ваш притулок веде сторінку соцмережі, так? І ці пости, будьте здорові, і ці пости зносяться просто через скарги? Так, люди навмисно кидають скарги, тому що когось дратують збори на тварин, хтось це робить навмисно з якоїсь там, не знаю, навіть які збочені цілі, люди переслідують, комусь заважає. І постійно там не встигнеш написати, приходять одвічні скарги, через це ми в тіньовому бані, через те ми не можемо навіть покрити витрати на лікування, на медицину, на корм. Скільки у вашому притулку наразі перебуває тварини? Які це тварини? Останній раз, коли рахувала, вони ж просто кожен день можуть ця цифра змінюватись. Когось забрали, хтось потрапив до притулку на лікування, когось забрали з вулиці або хтось помер. Це, на жаль, таке буває. А 316 тварин ми нарахували, це з усіма тваринами, так само з дикими, сільськогосподарськими і мілкими хижими. Це коти, собачки, хтось сільськогосподарські цілки? Це кози в нас є, три кізоньки, які ми викуповували з м'яса, і вони в нас залишилися на проживання. У нас є лисиці під реабілітацію, ті, які травмовані або вигодовані штучно і не можуть бути повернуті у своє природнє середовище, тих тварин ми також отримуємо пожиттєво. Їх зараз 21 лисиця. Єнотовидна собака. Єнот, якого нам передали з Харкова, його власниця жила на Салтовці, яку обстрілювали. Вона сама була вимушена виїжджати за кордон і на якийсь час попросила цю тварину прихистити. У нас був вільний вольєр, я погодилась, але поки дівчина не планує повертатися, тобто ми просто утримуємо цю тварину. Ну, а інші – це коти, собаки, кошенята, цуценята. Білки, їжаки – це те, з чим звертаються люди, які підібрали там десь в межах міста, області. Цим тваринам також буває потрібна допомога, і ми її не даємо. Ми працюємо з ратологами, з лікарями по екзотам, які там надають свої послуги. Ми лікуємо цих тварин, ну а далі відповідно від того, що трапилось тваринкою, це або реабілітація, випуск, або ПМЖ. Ви лікуєте і реабілітуєте, і фахівці у вас теж, але потреби фінансові зростають. Ну, звісно, на таку кількість тварин це дуже багато потреб. Дійсно, єдине, з чим не працює притулок, це сільськогосподарські великі тварини і це птахи, тому що тут ресурсу ми просто не маємо і не маємо досвіду у цьому. Серед ваших тваринок є такі як біженці-переселенці, так, врятовані з гарячих точок? Так, дуже багато тварин вивозили на початку війни. Частину з них вдалося прилаштувати, тому що люди відгукувались на такі нагальні потреби, нагальні пости, коли ми писали, звідки ці тварини потрапили. Але частина з них осіла і продовжує просто жити у притулку, і ми продовжуємо їх утримати. Нам вивозили тварин з Терецька, з Сєвєродонецька, один рейс був котів навіть з Маріуполя, коли вже відкрилася сіра зона, і волонтери возили туди, ризикнули повезти корм і поверталися з 25 котів тоді вони вивезли, і одну собачку. Ці тварини також потрапили до нас.
А далі тварини, яких вивозили, це була Константинівка, зараз евакуюють звідти. 11 котів нам передав притулок Пегас з Херсону. Там вони майже всі хворі, покручені, і деякі з них хроніки, які досі перебувають на лікуванні. Певно, потерпіли внаслідок підриву Каховської ГЕС, так? Так, після цієї події волонтери активно евакуйовували, відкарантинили в їх Пегас і передали нам на подальше утримання, тому що там дуже багато тварин вони вивезли. Якщо говорити про відсоткове, можливо, відношення або кількість, якщо точно знаєте, за час війни скільком тваринкам вдалося знайти добрі руки і утримання? Це приблизні цифри, тому що так. Коли їх везуть, ми не підраховували ніколи. Ну, близько 70 тварин. Це десь до 30% від загальної кількості. Але побільшала кількість і... А просто покинутих тварин. А коли почалась війна, не знаю, в курсі чи ні, на нашому ЖД вокзалі люди просто кидали переноски. І нам притулок підкидали, нам дзвонили постійно на гарячу лінію, маніпулювали, що ну тоді я її викину, ну тоді я її залишу. Ну на чорта такий притулок, якщо ви не берете, люди, блін, схаменіться, почалася війна. Ну, мова не йшла, всім, мова так, не йшла про вам. Якусь... евакуацію або бігти там рятувати себе, хоча в мене і дитина маленька, ну, але таких думок не було. Я розуміла, що та кількість тварин, та відповідальність, яка є, вона не дає змоги кудись виїхати. Ми придбали бус, щоб бути мобільними у разі чого, але кудись перевозити притулок там більш такі спокійні області, кудись в західній області, ми так і не наважились. Залишаємось тут і намагаємось бути корисними тут, тому що досі волонтери постійно, і волонтери, і військові дзвонять, питають, чи можемо ми когось прийняти, там когось лікують або когось травмувало. У нас є такі саме травмовані відвідні тварини. Дійсно, повномасштабне вторгнення вплинуло на багато ситуацій, в тому числі дуже на ваш багато. Притулок. Скільки взагалі існує вже ваш притулок? 4 роки. Чотири ну, роки. До того більше. Саме фонд я реєструвала у 2020 році. До того ми рік працювали вже просто там активно, почергово волонтерили під однією стріхою. У нас тоді одна локація була. І було тоді щось до 50 тварин. Але за ці роки, бачите, як стрімко збільшилась кількість, а з початком війни стала адопція прилаштування тварин. Тобто люди не знають, що завтра, тому менше хочуть заводять тварин. Ну і така ситуація, що тварин більше вони перебувають, а забирати їх не забирають. Це ще одна скрутна ситуація, через яку притулок опинився у такій борговій ямі. Він зараз, можна сказати, переповнений, так, і немає місця, якщо прилаштувати, потрібно буде ще. Немає місця, і навіть якщо знайти місце, то треба розраховувати свої сили так, що ці тварини залишаються. Це потрібні люди, руки, які обслугують, які пролікують. Тобто тим колективом, який є зараз, волонтерів та працівників, які прибирають, годують цих тварин. Потрібно розраховувати свої сили, щоб не було збиральні. Я називаю такі місця, коли тварин назбирали, не можуть дати їм раду, то це збиральня. Це ліпше лишати на вулиці або залучати якихось людей, яких є ресурс, там, по одній, по дві тварини врятувати. Дуже боюся такого терміну і взагалі такої ситуації патової у притулку, що коли в нас... ресурсу остільки, а тварин купа. Як ви справляєтесь? Де ви берете фінансування, цю підтримку на утримання, реабілітацію, лікування? Питаємо сторінки в соціальних мережах. Зазвичай це просто друзі притулку, які з самого початку підтримують, які розділяють наші цінності, підтримують постійно і багато людей з мого оточення стали донорами, коли я вирішила заснувати притулок. Багато людей, які десь побачили інформацію про нас, відвідали і далі стали постійними гостями, які там приносять корми або донатять гроші на утримання, на лікування. І стосовно лисиць, цю тему ми вирішили розвивати на
міжнародному рівні, тому що за кордоном дуже багато є реабілітаційних центрів для дрібних диких тварин. І іноземцям, зокрема, Заходу, це відгукується, і ми ведемо там Patreon, публікуємо на англійській мові, там різні шляхи пошуку патронів та сподіваємося вийти на гранди. Просто, щоб на них вийти, треба вже показати якийсь напрацьований матеріал, що ми не просто там вчора з'явилися і когось вирішили рятувати. Результат має бути так, якась показова ситуація. Має бути якийсь результат, має бути робота, має бути історія проєкту якась, перш ніж хтось. Ну, дуже багато просто заявок на ці гранди, і їх не те, що неохоче дають, їх просто на всіх не вистачає, і ти маєш конкурувати з подібними центрами, ініціативами і бути в чомусь кращим, аби тобі отримати цей кредит довіри. Пані Несо, чи не залучались ви підтримкою міського бюджету, районного, можливо, бюджету обласного? Mm-hmm. Можливо, там якісь mm-hmm. є програми фінансування і можна звернутися і отримати допомогу для притулку? Mm-hmm. Ні, якщо чесно, не отримували такого і навіть не зустрічала. Розуміло. Як змінився соціум? От загострі питання зараз дійсно впливають на соціум, самі люди, які мають безпосереднє відношення до цих тварин. На початку війни була ситуація, яка мене тоді надихнула і не дала просто опустити руки. Люди йшли зранку до вечора у притулок і приносили якусь їжу, харчі, крупи. Тобто, наприклад, 24-25. Ми 24-го вже отримували дзвінки, можна вам принести допомогу. І ми навіть не встигли попросити у соціальних мережах, а люди вже, ті, хто відвідували нас раніше, вони подумали, що є така незахищена зовсім ніша, це безхатні тварини, і одразу самостійно, з власної ініціативи, запропонували допомогу. І, до речі, на початку війни була категорія людей, які заберіть, а була категорія тварин, які... Ой, тварин, я перепрошую, була категорія людей, які приходили і хотіли взяти саме ту тварину, яку залишили. І там перший тиждень ми прилаштували близько 30 котів. Це, типу, великий дуже. Дійсно, показник, є з чим порівняти. Угу. Ну, зараз, за останній тиждень, я прилаштувала 2 кошенят. Для порівняння просто. І це кошенята, їх зазвичай активніше беруть, бо вони мі-мі-мі. Чи складно віддавати це в чужу родину? Чи переймаєтесь? Чи всім довіряєте? Як ви розумієте, що ця людина впорається з цією тваринкою? Ми проводимо таку умовну співбесіду, спілкуємося з людиною, задаємо питання, там, чи є тварини, чи були, чи де вони поділися. Запитуємо їх ставлення до стерилізації. Це наше основне правило, що запобігти збільшенню безхатніх тварин, а стерилізація є обов'язковою. Тварини, які беруть у притулку дорослі, вони вже стерилізовані. Складніше, коли беруть кошеня і ще за віком його не можна стерилізувати, тоді ти з людьми вже ведеш бесіди, наскільки це важливо, згодні, не згодні, що це є обов'язкова умова. Ну, і далі за ветеринарне обслуговування, за корм. Більшість людей, яка приходить в притулок, вони вже читали інформацію на нашій сторінці, тобто вони готові до цих питань, до цих умов прилаштування і таких нюансів одиничні випадки, ніколи десь щось пішло не так. Понад 300 тваринок у вас, і певно кожна тваринка має свою якусь долю, свою історію. От хочеться кілька, можливо, почути від вас, які б, можливо, глядачі зачепила, і вони звернули увагу на це. У нас є на прилаштування зараз 4 собаки Малінуа, їм по 2 роки. Вони були вивезені того літа з Сєвєродонецьку. Трапилася ситуація така, яка досі мене дуже, не те, що засмучує, навіть слів не можу підібрати. Звернувся чоловік, і він попросив мене дати клітки на евакуацію. Бо у Сєвєродонецьку, коли почали обстрілювати місто і заходити вже туди, було небезпечно, так? Було дуже небезпечно, і вже місто повністю прострілювалося. Евакуація вже була, ну, така під питанням. Але з нашого автовокзалу їздили буси ще на евакуацію туди. І я йому відправила клітки.
водій взяв тільки дві клітки, бо вони дуже великі. А цей чоловік мав 38 собак. Це розплідник, вони всі були там титуловані, мали документи КСУ. І це не всі його собаки, він не отримував таку кількість. Це були собаки людини, яка поїхала з Сєвєродонецьку і кинула своїх собак. І той, як породник до цієї породи небайдужий, він забрав і тих собак, яких покинули. І він усі чотири клітки посадив чотири собаки і відправив їх на Дніпро. Я тут їх зустріла, а на наступний день мала відправити ще клітки, щоб він міг якось зі своїми собаками виїхати. 10 кліток ми вже знайшли там за 30 тисяч бус, який мав їхати, вести ці клітки і вести собак. Ми вже мали забрати, але він не вийшов на зв'язок і в місто зайшли, і скоріше за все, що він загинув із цими собаками. Страшно. Ці собаки, чотири, вони шукають родину. Два хлопці, дві дівчинки, всі стерилізовані, не дуже соціалізовані, бо це специфічна така порода. Але вони дуже... Який у них вік зараз? Два роки. Два рочки. Угу. То їх він передав цуценята, їм по 7 місяців було. Ну, з тої дати десь півтора року прийшло. Шукаємо будинок для них, так? І добрі руки. Добрі руки, руки, які не бояться цієї породи. Пані Інесо, давайте на завершення скажемо, хто, як і чим може допомогти вашому притулку. Допомогти можна в першу чергу взяти тварину до себе, додому. Якщо ви готові, якщо відчуваєте відповідальність, маєте можливість, нікуди не збираєтесь їхати, або якщо збираєтесь, то поїдете з твариною, взяти тварину, тоді нам буде легше. Якщо немає такої можливості, нас можна підтримати фінансово, нас можна підтримати, відвідати притулок, привезти корм. І ще ви можете підтримати нас інформаційно, поширювати пости сторінки Дніпро Animals, робити перепости, розміщувати наших тварин, які шукають дім у себе на соціальних мережах, щоб більша кількість людей побачила, тоді зростають шанси їх прилаштувати знову ж таки. Рятуємо притулок разом, ми відповідаємо за тих, кого приручили, і маємо нести відповідальність. Дякую вам. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про дніпровський притулок для тварин, який хочуть знищити. В гостях нашої студії була зоозахисниця, засновниця притулку для безхатніх тварин Дніпро Animals Інеса Капінус. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий», читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».